бояли їхати духами. Є сметана душ, давай сметану. А дійсно як з тими казахами? Боям ще поляці чи ні? Ні, ми ще їх не боїмо. А як ми приїхали, ми так ще їх бояли козаку. Ми бачили, як вони страшні були. Така шапка, страшна шапка. Така, ну, якось такий, то і там з тилу віщий кавалик. Мой отец завжди мовил на Москве, что то не Москва, а Бабильон. А мы тату, а что такое Бабильон? По-украински размовляли. А Бабильон – это Москва, там есть бестия. А кто это бестия? А Ленин. С компанией приехал. С Кам'янця? А лет тут год было. В 36-м году приезли, жустерик, ничего не было, только ветер и вильки. Так своими очами светили нам в носы. 66-го року я тут уже сона. Ніц не було, єдна студня і полі, в'ятер, трава. Будували хати, рубили. Землянки. Землянки копали. Ми сама не рубили і рубили собі. До зими зробили хати. Так, яка там хата, о Боже мій, кохані. Были мои родители выжучены из Украины, как враги людовы. То было очень страшно. А я уже уродила тут, в Казахстане. Але ж не сгубила свой фасон. Еще мам свой польский хонор, польский язык. Бардзо хотела быть медиком. Як я здала экзамены в Карагандинский медичный институт. Проректор повідомив мені, а ти, хто ти єстесь? А я мовлю, що я єстем полько. Ні, поляків не будемо брали до інституту. Так, дуже прошу поїхати з повротом. Поляки повинні мешкати в тій вші, де вони уродзені, в колхозі, і щоб вони працювали тільки в колхозі і не мали права виїхати. Виїзду не вольно було виїхати з тієї вші. Nauczycielką języka polskiego w szkołach w Kazachstanie. Przyjechałam tu w 1990 roku w miesiącu styczniu. O tym, że Polacy żyją w Kazachstanie, dowiedziałam się z radia i telewizji w Polsce. Obecnie w Kazachstanie pracuje nas 29 osób. Po pasiołkach 25 i 4 osoby w Pietinstytucie w Kakczetawie. Ja pracuję w 9 szkole w Kakczetawie, gdzie na język polski, na zajęcia języka polskiego chodzą dzieci różnej narodowości, po prostu wedle ich życzenia. To nie jest nauczanie języka polskiego tylko i wyłącznie dla Polaków, ale takie zainteresowanie Polską powstało, że uczą się Inguszowie, Kazachowie, Ormianie, Koreańcy. No, żyje tutaj ponad 40 nacji, w związku z tym u kogo jest taka możliwość, chęć poznania naszego kraju Polski, przychodzą do mnie na zajęcia. Ciężko, ale już przeżyli. А зараз дуже пенензи, дуже хліба, всього є, і цінечку на серцю. Як то буде далі війні?
И пенсию мой отец не видел, пенсии матка не видела. А я 40 пенсии получала рубли. А зараз 690 рублей дал вчера. И что с ними робить? Хоть на вятр пускай. Ну что зробить? Так уж. Мусить быть. Я тут бы взяла до Польски. До польских там страшно. Чтобы мне там маленький покоек был где, я бы, чтобы сменяла кшидла, полетела бы до Польски. Направо. Наше будовництво решение организовалось 2,5 року тому. Если правду мовить, до мне чинство вручився с питанням, чи є якась можливість, може не в тому році, а ще з 2-3 чи кілька лет, щоб для тих, хто хоче поїхати на стале мешкання до Польщі, щоб було таке дозволення. Таке відносне враження з ніяких відповідей, як якби Поляці були гіршою категорією людей. Чи так є, чи ні, власне? Як то вигляда? Чи мають рівні права, так як всі 100 тих ілеś народовості тут мешкаючих, włącznie з казахами, чи теж są gorzej traktowani? Як ви до нас не приїдете, то ми не зможемо, ніц не зможемо зробити. Варто би було помислити, як зорганізувати, як тут допомогти Полакам живучим, ну може то бути і 10 лет, щоб їм зорганізувати місця праці. Bo wiadomo, na ten czas, kiedy tu żyjemy, żeby lepiej żyć. Nie po to jeździcie do Polski, żeby tylko z rękoma pójść i powiedzieć, nam jest ciężko, dajcie nam, przywieźcie nam. Ale w jaki sposób pokażcie, co możemy zrobić my, Polacy, tam w Kazachstanie. Czym wy możecie nam pomóc? Pomóc w oborodowaniu, po waszemu to się tak nazywa. Czyli w wyposażeniu jakiegoś przedsiębiorstwa. Tu na miejscu, czy stać będzie Polaków z Polski, z całego świata, żeby właśnie dla tych zagubionych Polaków w Kazachstanie pomóc, żeby mogli pracować i lepiej żyć. Wiem to, jakie życie, za które tu pani rozpowiada. Jeśli pani liczy, co myśli, co tutaj tak samo życie ciężkie, jak i w Polsce, to niech ona tu zostanie, a my pojedziemy do Polski, jeśli to wszystko jedno. Nie chodzi o to, że my czekamy na przykład od Polski pieniędzy, rzeczy, nie o to chodzi. My bardzo wszystkie cieszymy, że mamy taki kontakt z Polską. My dobrze czytamy literaturę, wiem, jaka jest sytuacja w Polsce. No chodzi o to, że my bardzo pragniemy takiej moralnej поддержки, чтобы мы попросту видели, как, например, будет такая ситуация, когда казахи будут установить свой жен, свой язык, и не будет места для нас, тех поляков, 30 венцы, тысячи, например, в Кокчетавском обводе, чтобы мы попросту видели, что будет такая тяжкая хвиля, что попросту не будет куда, и что поляки нас не заставят. В Казахстане, в отлеглом польском краю, полония пленый уж збера. Успенный люд до життя встає, дух польский, то не умера. То ніц же жить мусим издаля, трудным посувать сень шляхем. Жена змертвяла вража фаля, поляк зостає поляким. Жаль, жаль.